такий, коротше, у мене гараж. Завжди мріяв про свій дім, гараж нормальний, але немає можливості, у мене немає грошей. І хоч добре, що є кімната, які можна розбирати. А які? Неприятно, звісно, мазати все, але... А тут я сплю чисто, як комнатка. Сонька, все діла. Моя любима картина. Дякую, дівчинці, яка її намалювала. А так може їздити? Ні. Нові гріпс. На фотку не видно кімнаті. Вчора ми катались на воді, і в мене якась фігня від води. Вчора з'їздили на воду, і Єгор сьогодні буде пробувати фліпіксап. Бодя буде пробувати фліп трьоху, а я фліп насі. Сьогодні маємо всі всадити по трюк. Місяць назад Бодя навчився бекфліп. І зараз він буде пробувати бекфліп 360. Йопт. Ти, короче, тільки що? Ти приземлився? Оце отут. Чуть-чуть би і тупо очима сюди, блядь, в педаль, нахуй. Маска там. Та при чому тут маска, блядь? Він собі, блядь. Попробуй держаться на твоєму. Если ты так будешь падать, то лучше не пробуй. Если, пробуй, если ты не флеер, будешь выкидать байк, то можешь попробовать типа на флеер просто. Разумеется, а потом флеер 10 степени. Ничего не будет. Реально, попробуй просто додержаться до конца. Как Миша пробовал флеер, так само попробуй. Вот тупо держаться до конца и все. Але типа назад не нужно. Бодя опасно падає, але він хоче ще пробувати. Опять. Є, ну так. Є, ну так що ти? Є, ну так що ти, блядь? Який довольний. Бачиш улыбку, блядь. Ну. Це такий, знаєш, лавілас тобі. Інопланетянин. You niggers listen now, I'm gonna tell you how to keep from getting tortured when the clan is on the prowl. Stay. О, це жорстко, чувак. Бля. Чувак, це було дуже жорстко. Та похуй. Бля! Бля! Та бля! Вот это тема, нахуй! Камера на меня, камера на меня! Такими делами, такими... Егор уезжает, але по ответственной причине. Але міг би раньше попробовать фліпікса. Мама зовет. Не-не, перед цим міг попробовать, засал. Да? То, що засал, бля, мене рулева не крутится. Як мені, як мені кса пробити, якщо, блядь? Ну да, туго, але можна робити кса. Байк? Ну того, але як саме не робити. Це не крутиться, а рульова крутиться.
Значит, ты же обещал еще клип сделать. С Тырсы, помнишь, Йора обещал? Я сделаю. Сейчас ты хочешь? Давай, Бодя, ты на подвесе. Филиппа. Усусу. На подвесе это будет. Ой-ой. Мы телек на инопланетянском шля. Важко. Филиппа на подвесе. Ти робив же воду на моєму байку. Ну, да. І ти перекрутив. Так само. Так. Да. Не вай. О. Дян, флип на подвесе. Давай. Ася, Нью-Йорк, покажи, покажи. Мелой, що там в тебе зламалось, Пашка? Чуєш? Я чую, я на відео знімаю. Просто його. Щось зламалось, бачиш, Мелой? Давай, Мелой, вставай. О, хтось її пише. Дивимося Zen Games Online. За Мелой. Мелой, що ти там крутиш, Мелой! Девід Готік. О, блядь. Давай, Люльчик! Ну що ти, Люльчик, блін? Давай, Мелой! Давай, Мелой, семеро, Бафрон, давай!